Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайки, коментуйте. СБУ перемагає росіян у війні спецслужб. Уся напалає палає або на російській, або на тимчасово окупованій території. Про це пише Загородній. Зокрема, експерт розповів, як російські пропагандисти відреагували на інтерв'ю малюка. Після великого інтерв'ю голови СБУ розірвало російську пропагандистку з Кабієву. А що ж сталося? Голова СБУ натякнув, а фактично підтвердив, що за вибухом Кримського мосту стоїть його служба, і за жовтневою атакою Орських дронів на кораблі Росії у Севастопольській бухті теж з Очевидно, погано слідкувала за новинами, адже колеги вже писали, що 90% успішної бавовни у Росії та на окупованих територіях справа рук служби вважає загородній. На думку політолога, інтерв'ю малюк демонструє той масив роботи, який служба здійснює як в тилу, так і на лінії фронту. Тільки одна цифра: СБУ за рік викрила понад 300 російських агентів. Деякі з них уже отримали 15 років за держзраду. А декого вдалося перешнурувати? Їх використовують для Інформації ворога підкреслює експерт, але в першу чергу з розмови очевидно, що наші перемагають росіян у війні спецслужб, адже уся бавовна від спецслужб палає або на російській, або на тимчасово окупованій території. Росіяни у цій контррозвідувальній грі зазнали повної поразки, і саме цей факт викликає істерику в пропагандистів. Раніше голова СБУ Малюк дав велике інтерв'ю журналісту Комарову, у якому вперше було оприлюднено деталі унікальних операцій та названі імена героїв, які їх проводили. Також у інтерв'ю голова СБУ пояснив, чому важливо оперативно викрив. Бати кроків за його словами, вони можуть не лише зірвати реалізацію задуму. Вони ще й можуть завдати шкоди тим, хто їх виконує. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.